Василь Симоненко, дід умер. От і все. Поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Він тепер вже не стане і ранком не вийде із могили під гору круту. І не стане мантачкою тишу будити, зади дивлятися в небо, як гаснуть зірки. Лише росою по ним буде плакати жито, і пливтимуть над ним непомітно віки. От і все. Поховали хорошу людину, повернули навіки у лоно землі. Та невже ж повернулись в тісну домовину всі надії його, всі турботи і жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже, чи світитиме сонце, чи ніч напливе? Білю душу мою закрадається вужем, вічай груди мені розпанахує, рве. Я готовий повірити в царство небесне, бо не хочу, щоб в землю йшли без сліда. Безіменні святі, незрівнянно чудесні, горді ті зі землі, вірні діти труда. Хай їх шалені гудуть над планетою весни, хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що діти з могили воскресне, але ж вірю, що ні. Він увесь не умре, його думи нехитрі додумують внуки, і з очей ще віки пламенитимуть в них його пристрасть і гнів, його радощі й муки, що вмираючи він передав для живих. А тепер про діда тільки вже Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами і над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатинечки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить, усміхається і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо? Печалі тії, вороги», і нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату, і собі пішов опочивати.